Криваву бійню на студентській вечірці у США влаштував колишній морський піхотинець. Напередодні 28-річний чоловік вдерся до ресторану і відкрив вогонь по відвідувачах. Жертвами стали 12 людей і близько 10 були поранені. Ольга Жидецька розкаже подробиці цієї трагедії. Жахлива трагедія сталася посеред ночі в містечку Таузенд Оукс, неподалік Лос-Анджелеса. Популярний місцевий бар був ущерть заповнений, щосереди тут розважаються студенти. Та цього разу запальні танці і веселощі перервали постріли. Я впевнена, що бачила стрільця. Ніколи не зможу стерти його обличчя зі своєї пам'яті. Ми впали на підлогу і чули постріли. Багато пострілів. За словами очевидців, стрілець зайшов до бару і мовчки відкрив вогонь з напівавтоматичного пістолета, а потім жбурнув у залу кілька димових шашок. Ми з подругою ховалися під стільцями, як раптом всі закричали «Тікайте!» Там було щось схоже на димову бомбу. Мій товариш саме був у барі, коли туди увійшов стрілець. Усі кинулися ховатися, хто куди. Щодуху тікали, розбивали вікна, намагалися вивезти, передусім дівчат. Нашого приятеля Тіма поранено в плече. Серед загиблих у стрілянині – заступник місцевого шерифа. Він прибув на місце за кілька хвилин після початку бійні. Згодом знайшли й тіло самого стрільця. Поки що невідомо, чи він сам вкоротив собі віку, чи його знешкодила поліція. Не з'ясовані й мотиви нападу. Ми поки що не знаємо, чи був це теракт. Останнім часом багато таких випадків, хоч для цих жахливих речей не було жодної причини. Ніщо не вказує на зв'язок з тероризмом, але ФБР перевірить, чи так це насправді. Досі Таузенд Оукс вважали доволі безпечним містом. У загальноамериканському рейтингу воно вже багато років було одним з перших за найнижчим рівнем злочинності. Ольга Жидецька, подробиці телеканал Інтер.